Полагаю, бо я не пам'ятаю, де скрасли оці тарати і треба посі шеці. Хоча то фіон чи бігачу у дом як ти дрюше, за його фон чичавіць за тето. І я ти пока фонай. Дешіла я нов чичавіць у таку на то се йо шикніє перен диматє. Поля колай, вироювати вітер рік, а дешіла мені вір. Але про того про фамілію. Ну, дешіла я ось Сама швид на колко сурту. Що мира каргалю по лісит рай сальмуй для шкулі.